Завжди приємно грати з сильними суперниками. Я б сказав, гра була така більш на фоні нагрузок і відчувалося, що нема такої як свіжості, легкості, але закономірно я по побудові гри, по тому, що ми якби демонстрували, в принципі, рівна гра сьогодні відбулася. В тому чи іншому епізоді, я думаю, що футболіст би швидше прийняв якесь рішення правильне, і би, наприклад, позначалося, то звичайно позначається на грі командній, тому що більш би гостріше могли зіграти і більш впевненіше, я думаю. Це вже третій поєдинок руху з Вересом під час контрольних матчів, і жодного разу не вдається перемогти, хоча там за грою команда, в принципі, нічого не поступалася вищим за рангом суперника. Ну, давайте скажемо, що у нас не є ціль іменно перемогти, іменно Верес. Давайте будемо думати про майбутні поєдинки і готуватись на ті поєдинки в чемпіонаті, скажімо так.